зміна закордонного паспорта, що варто знати нареченим. Після оформлення нових документів при зміні прізвища після одруження є одним з актуальних питань. Після вступу в шлюб необхідно провести заміну документів, які пов'язані з особистістю громадянина. Спочатку потрібно подбати про зміну внутрішнього паспорта. Протягом одного місяця з дня зміни прізвища потрібно звернутися до міграційної служби або надання центру адміністративних послуг із заявою щодо обміну документа. Зверніть увагу, відразу після зміни прізвища в Державну прикордонну службу України надається інформація про ненадійні старого закордонного паспорта, тому що по візовому центрі не зіткнутися з відмовою у видачі візи через ненадійність паспорта або під час найближчої мандрівки отримати відмову на в'їзді прямо на прикордонному контрольованому пропускному пункті. Закордонний паспорт слід обов'язково замінити. Для цього потрібно звернутися до найближчого підрозділу міграційної служби або до центру надання адміністративних послуг, маючи при собі новий внутрішній паспорт, документ, що підтверджує сплату адміністративного збору, закордонний паспорт на старе прізвище, яке підлягає обміну у разі наявності. Паспорт для в'їзду за кордон видається не пізніше, ніж 20 робочих днів з дня оформлення заяви анкети для його отримання. Вартість 682 гривні. Не пізніше, ніж 7 робочих днів з дня оформлення заяви анкети. Термінове оформлення. Вартість 1034 гривні. Термін дії закордонного паспорта складає 10 років. Відомості про зміну постачальника комунальних послуг можна передати через ЦНАП. Згідно законодавства, при зміні постачальника комунальних послуг користувачі, що отримують субсидії або пільги, повинні повідомити про це в управління соціального захисту населення. Зробити це можна різними шляхами. По-перше, дані можна передати на електронну пошту ОСЗН. До необхідних даних належать прізвище, ім'я, по батькові отримувача субсидії або пільги, адреса, номер телефону, назва організації постачальника, розмір тарифу, особовий рахунок. Крім цього, варто уточнити, що саме отримує людина пільгу чи субсидію, а також додати, який саме обраний тариф – місячний або річний. По-друге, заяву можна принести особисто у ЦНАП або ОСЗН. В Україні планується поступово припинити використання паспортів у формі книжечки та замінити його на пластикові картки. Комітет з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій у Донецькій, Луганській областях та Автономної Республіки Крим, міста Севастополя, національних меншин і міжнаціональних відносин рекомендує Верховній Раді України прийняти відповідний урядовий законопроект про паспорт громадянина України у формі книжечки. Згідно з проєктом закону, строк дії паспорта книжечки становить для осіб віком від 16 до 25 років до дня досягнення особи 25-річного віку, для осіб віком від 25 до 45 років до дня досягнення особи 45-річного віку, за умови, що до дня обрання чинності цим законом до паспорта вклеєно нову фотокартку після досягнення особи 25-річного віку, а в разі, коли паспорт було оформлено у період після досягнення особи 25-річного віку до дня досягнення неї 45 років. Для осіб віком від 45 років безстроково, за умови, що до дня набрання чинності закону, до паспорта вклеєно нову фотокартку після досягнення особою 45-річного віку, а в разі, коли паспорт було оформлено після досягнення особою 45-річного віку, фотокартку під час оформлення паспорта. Таким чином, при наступній даті, коли буде потрібно вклеїти нове фото, паспорт у формі книжечки будуть заміняти на пластикову картку. Мій паспорт вкрали, що робити? Таке питання здається не так же і рідко. А між тим, діяти у такій ситуації потрібно і швидко, і зважено. Перш за все, необхідно звернутися до поліції із заявою про викрадення документа та отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Цей документ є обов'язковим для оформлення нового паспорта замість викраденого у підрозділі міграційної служби або ЦНАП, якщо він надає послуги з оформлення біометричних документів. Якщо крадіжка сталася за кордоном, відразу слід подати заяву до місцевої поліції, отримати офіційну довідку про викрадення паспорта і для оформлення нового закордонного паспорта або отримання посвідчення особи на повернення в Україну слід звернутися до найближчої української дипломатичної консульської установи.
Водночас застерігаємо, якщо паспорт викрали, а згодом повернули, користуватися таким документом вкрай ризиковано, адже цілком ймовірно, що зловмисники вже встигли скористатися особистими даними власника з метою наживи. Тому радимо убезпечити себе від можливих небажаних наслідків, оформивши новий документ замість викраденого. Послуга з оформленням закордонного паспорта замість викраденого надається громадянам України, які постійно проживають або тимчасово перебувають на території відповідного консульського округу.